говорю, руки на колени, а буду держи его. Да. Подожди, хвай, руки держи на колени. Же дебил. Терпи, что? Да, я дебил. Це відео з мережі інтернет. На ньому група підлітків під час святкування дня народження знущається з одного із присутніх. 16-річну жертву б'ють і принижують. Завдали потерпілому тілесні ушкодження та зрізали йому волосся. Один із присутніх зняв все це на камеру та виклав у мережу інтернет. Поліція швидко дізналася імена та прізвища всіх учасників зухвалого злочину. Троє були безпосередніми виконавцями, ще шестеро мають статус свідків. Що ж стало причиною показового знущання? Почути думку постраждалого не вдалося. Його мати проти. Пані Олена, хочу домовитися з вами на інтерв'ю з приводу побиття вашого... У вас нічого не вийде. А чому? Ну, тому що ми не хочемо огласки. Ну, ви хочете це забити. Причину відмови пояснила Миколина тітка. Виявляється, її племінник має тяжку хворобу, яку діагностували нещодавно, тож йому не можна нервуватися. Коля болів. У Колі признали в августі місяці епілепсію. Ми його лічили. Я, як тітя, возила його на всевозможні моря, оздоровлення. Найгірше, що ті, хто глумилися з Миколи, про діагноз хлопця знали. А цікавили катів – гроші. Принаймні так думають рідні постраждалого та шокують новими подробицями знущань. Він неоднократно віддавав кілька разів свою стипендію. Тобто у нього забирали гроші. Можливо, цей момент, що він віддавав гроші, можливо, не став їх в подальшому віддавати і став причиною цього, відповідно, інциденту. Побиття та приниження – звідки у підлітків стільки жорстокості? Адже подібних випадків чимало. Проблема пов'язана з розвитком емоційного інтелекту у дітей, у підлітків. На прояви агресії у неповнолітніх слід реагувати тоді, коли тінейджерам ще можна допомогти, кажуть фахівці. Утім, в Україні така робота майже не ведеться. Це направлення ніяк не розвинуто в нашій системі освіти. Цього не навчають батьків, цього не навчають вчителів. Саме тому діти, які мають якісь прояви агресії, вони не знають, куди дітися. І по статистиці більшість з них теж були жертвами агресії. У поліції гучний злочин кваліфікували за статтею катування, вчинене групою осіб. Якщо вину трьох підозрюваних доведуть, їм загрожуватиме від 5 до 10 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.